що американська газета «Вашингтон Пост» надрукувала рецензію на книгу одного зі своїх редакторів, який раніше викрив президента Річарда Ніксона під час Вотергейтського скандалу. У своїй книзі, яка вийде у середині жовтня, Боб Вудворд розкриває невідомі деталі щодо діяльності Трампа і Байдена, показуючи огріхи обидвох. Але щодо Трампа автор робить висновок, що він гірше за Ніксона і не заслуговує бути президентом. Ця книга вже створила резонанс в експертному середовищі. Пропоную деякі ось з цих рецензій невеличких, які з'являються, з вами про це поговорити і вам повідомити. Зокрема, з'явилася і реакція Піскова на одні з заяв. Прес-секретар правителя Росії Дмитрій Пісков спростував інформацію про те, що Володимир Путін говорив по телефону з Дональдом Трампом 7 разів після того, як останній пішов з посади президента США. Речник Кремля у коментарі російському РБК сказав: ні, це не так. Щодо контактів Путіна та Трампа, що повідомлялося? Якраз таки ось це американський журналіст Боб Вудворд у своїй книзі «Війна», яка вийде друком за кілька днів, заявив, що кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп у 2024 році мав щонайменше одну розмову із російським диктатором Володимиром Путіним. За словами Вудворда, така розмова могла відбутися на початку цього року. Тоді Дональд Трамп наказав своєму помічникові покинути офіс у Мар-а-Лаго, щоб він міг поговорити із диктатором Путіним. Проте інший неназваний помічник Трампа, згаданий у книзі Вудворда, заявив, що Трамп міг контактувати з Путіним щонайменше 7 разів після того, як залишив президентське крісло в 2021 році. І також повідомляється, що у 2020 році під час пандемії COVID-19 екс-президент США Дональд Трамп нібито передав тести для виявлення коронавірусної інфекції російському диктатору Володимиру Путіну для його особистого користування. Стверджується, що саме Путін застеріг Трампа не розголошувати цю інформацію. Про це повідомляє журналіст «Вашингтон Пост» Боб Вудворд у своїй новій книзі «Війна». Вудворд зазначає, що Путін був нажаханий через вірус, і тому Трамп вирішив таємно надіслати йому дефіцитні тести, яких не вистачало в США та багатьох інших країнах. За словами журналіста, російський президент прийняв ці тести, але доклав зусиль, щоб уникнути негативних політичних наслідків для Трампа. Путін нібито тоді сказав, цитую: «Я не хочу, щоб ти комусь розповідав, тому що люди будуть злитися на тебе, а не на мене». Проте речник кампанії Дональда Трампа Стівен Чунг спростував твердження Вудворда, охарактеризувавши їх як якісь там вигадані історії, що не мають під собою жодних підстав. Він також негативно висловився про саму книгу, заявивши, що вона або має бути на розпродажі у відділі художньої літератури в книжковому магазині зі знижками, або використовуватися як туалетний папір. Також ще у жовтні 2021 року США нібито знали, що у російського правителя, диктатора Володимира Путіна, є план вторгнення в Україну з кількістю росіян, військових, в 175 тисяч осіб. Про це у своїй книзі також розповів заступник редактора The Washington Post Боб Вудворд. Автор описує це як дивовижний успіх американської розвідки, яка, зокрема, мала джерело всередині Кремля. Вудворд також ділиться подробицями за вересень 2022 року, коли розвідувальні органи повідомляли, що Путін розглядав можливість використання тактичної ядерної зброї під час війни з Україною. Оцінка розвідки, на яку журналіст посилається в книзі, показала, що ймовірність того, що російський диктатор розгорне ядерну зброю, якщо війська будуть оточені українськими силами, зросла з 5% до 50%. На початку жовтня 2022 року Байден сказав на приватному зборі коштів у будинку Джеймса Мердока, сина медіа-магната Руперта Мердока, що ми не стикалися з перспективою Армагеддону з часів Кеннеді та кубинської ракетної кризи. Вудворд також описує розмови міністра оборони США Ллойда Остіна з тодішнім главою російського оборонного відомства Сергієм Шойгу, у яких він попередив, що якщо Росія застосує ядерну зброю, то усі обмеження, які ми застосовували в Україні, будуть переглянуті. У свою чергу Байден закликав лідера Китаю Сі Цзіньпіна виступити проти використання ядерної зброї. Вудворд робить висновок, що реакція Сі, а також відсутність катастрофічного прориву російських сил в Україні були достатніми, щоб знизити загрозу ядерного нападу. І у лютому 2022 року, перед початком повномасштабного російського вторгнення в Україну, віцепрезидентка США Камала Харріс нібито просила президента України Володимира Зеленського розробити план на той випадок, якщо його вб'ють.
або загублять у полон. Про це також пише журналіст Вашингтон Пост Боб Вудвард у своїй книжці «Війна». За його даними, це сталося під час Мюнхенської безпекової конференції. Тоді Гарріс переконувала Зеленського вдатися до дій на тлі військової загрози Росії. Зокрема, розробити план наступництва, який би забезпечив стабільність, якщо, за її словами, цитую, «вас захоплять у полон чи уб'ють». У книжці йдеться про те, що віцепрезидентка США так само закликала до дії президента Франції Еммануеля Макрона у відповідь на загрозу Росії. Я ж нагадаю, що раніше видання «Таймс» із посиланням на джерело в СБУ писало, що Росія на початку повномасштабного вторгнення планувала за допомогою агентури захопити президента України заручники та змусити його записати відеозвернення про капітуляцію, а інакше його вбили б.